Телерадіофестиваль «Перемогли разом» – наша пам'ять про загиблих на ратному полі. Про ветеранів, які на своїх плечах винесли тяготи війни і підняли країну з руїн у післявоєнні роки. Про тих, хто в тилу самовідданою працею наближав розгром ворога. Сьогодні творчість теле- і радіожурналістів нероздільна з патріотичним вихованням молоді. Героїзм, стійкість, мужність – синоніми слова «Севастополь». Те, що саме наше місто зібрало учасників фестивалю «Перемогли разом» – символічно. У часи важких випробувань героїзм на севастопольській землі був звичайним явищем. Журналісти Севастопольської регіональної державної телерадіокомпанії у своїх репортажах і програмах неодноразово зверталися до тематики захисту батьківщини. Цього разу знімальна група нашого телеканалу надала на фестиваль телевізійний фільм «Трилогію про дітей». У своїй роботі автори розкрили долі школярів, життя яких в одну мить перекреслила Велика Вітчизняна війна. Журі телефоруму в номінації «Діти війни» присудило Ларисі Раєвській і Наталії Бабкевич диплом першого ступеню. Автори фільму «Негромка о війні» говорять, перемогою на фестивалі зобов'язані ветеранам Великої Вітчизняної. Саме вони надихнули на створення такого фільму. Мы, конечно, очень рады, что нас так высоко оценили. Мы благодарны жюри, но больше мы, наверное, благодарны тем, кто 69 лет назад, начав такую страшную войну, 65 лет назад ее победоносно завершил. Режисер-постановник, оператор і монтажер фільму «Негромка о війні» Наталія Бабкевич зазначає, зйомки були нелегкі. Щоб отримати бажаний результат, довелося неабияк потрутитися. Це моя перша зйомка, на якій мені стало не вистачати операторської техніки. Не в сенсі майстерства, а іменно вот, хотілося б кран где-то использовать. Хотілося б стадікам, щоб побігати вместе зі своїми героями. Ну, вот приходилось исходить из того объема технических возможностей, которые есть на студии. Призом за перше місце став унікальний кристал, у середині якого в 3D-технології виконані пам'ятник матросу і солдату на мисі «Хрустальний» і написи «Шостий міжнародний телерадіофестиваль «Перемогли разом» і 65 років перемоги». Цей пам'ятний подарунок у нашому місті єдиний. Із севастопольців його отримала лише знімальна група нашої телерадіокомпанії Лариса Раєвська і Наталія Бабкевич. Інші кристали роз'їхалися по Україні, Росії і Білорусії, а також по одному відправилися в Китай і Болгарію. Ще у роботі фестивалю взяли участь творчі групи з Казахстану, Таджикистану, Грузії, Молдови. Серед учасників – журналісти телебачення і радіосценаристи, режисери, оператори. І кожен з них на фестиваль привіз історію свого героя. Голова міжнародного журі телевізійних програм Леонід Мужук говорить, на будь-якому фестивалі легко не буває. Але цього разу було особливо складно, тому що кожен з учасників теле- і радіоформу показував у своїх роботах правду про подвиг, правду про війну, правду про наше з вами життя, правду про непросту долю ветеранів, які вийшли із війни і віддали решту життя для того, щоб ми жили нормально. Це вся правда осмислена в кожній із робіт. Роботи, самі документальні роботи в цьому році набагато цікавіші по формі, набагато глибші за змістом. Для визначення переможців телевізійних програм у 7 номінаціях журі довелося переглянути понад сотні робіт. 20 із них отримали дипломи різного ступеню, а колеги з Москви відвезли в столицю Російської Федерації гран-прі. Два рази ми дивилися, перший раз з великим задоволенням, а другий раз ще з більшим задоволенням. Чому? Тому що просто хотіли подивитися ще цей фільм. Це справді гарне мистецтво, це справжнє мистецтво і це мистецтво кінематограф для телебачення. Член оргкомітету фестивалю «Перемогли разом» Віктор Петренко говорить, багато робіт, представлених на кінофорумі, заслуговують належної уваги, а деякі чіпляють за душу. Прислала свою роботу однокласниця з Каховки. Вона закінчує школу, дівчина молода, але вона у сімейному архіві віднайшла відеокасету, на якій її дідусь зазнятий, коли він їздив у Ленінград, тому що він воював на Балтійському флоті під час війни, і вона оці відеоархівні матеріали знайшла. І вона підготувала передачу за матеріалами, скажімо, цих відеоархівів, а також сподів, ветеранів і так далі. Тому мене це схвилювало, що фактично дитина
але молоде покоління все-таки цікавиться величчю подвигу нашого народу у Великій Вітчизняній війні. Це важливо, скажімо, для мене, як людини, яка хотіла, щоб цей фестиваль розвивався. Для проведення церемонії закриття 6-го міжнародного телерадіофестивалю «Перемогли разом» свої двері гостинно розкрив театр танцю Вадима Єлізарова. Артисти театру зробили прекрасний подарунок учасникам і гостям телефоруму. У їхньому виконанні яскраві і барвисті номери «Франція», «Іспанія», «Схід», «Циганський танець» змушували глядачів затамувати подих. 6-й міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Перемогли разом» завершено. І вже наступного року Севастополь буде чекати нових гостей і учасників. Юлія Баранова, Ольга Кошелєва, Сергій Карнаухов, Віктор Кислицин. Програма «Наш час».